А то вже я попала в друкарню. Там вже була Гутенбергівка, там був Циклюстиль і там було дві машинки. Там нас було трьох. Шрифт. І вкладалося. Тоді на фарбою намазувалося, перекладалося папір і валиком тило відбивалося. То ми тоді за зиму то ми видрукували, хто такі бандерівці, за що вони борються. Це було 33 сторінки. То було дуже хороше. 4 тисячі. То була тяжка робота. Але що то для нас не була така тяжка робота, тому що мужчини, ми тільки то, що я там був так, носач був, який ми разом з ним працювали на Гутенбергівці. Два хлопці були, які обслуговували, значить, ну, велками тіло. Ця Рома, вона тільки писала. Вона до того не мала нічого. Вона дуже скоро писала всіма пальцями. Бо я, наприклад, писала тільки двома пальцями. А вона писала всіма пальцями. Вона такий великий аркуш, могла писати за 10 хвилин цього піддиктовку. А я вже писала 12-13. І була така Ліда. Вона на циклістії працювала.